імені клубу «Львівська десятка» я хотів би привітати дружній клуб «Вайлдбакерсів» і в лиці президента з відкриттям сезону 2016. Побажати вам, от так, як ви його шикарно відкриваєте, направду. Я хотів би, щоб ми були всі присутні тут і на вашому закритті. І зробити вам маленький подарунок від нашого дружнього клубу «Львівської десятки» «Вайлдбайкерсам». От такий прекрасний малюнок. Я думаю, що він десь буде на вашій стіності, в клабхаусі, ну, побічним таким. Я вітаю вас. Я хотів би, щоб всі налили келихи і привітали «Вайлдбайкерсів» з відкриттям сезону. Поздравляю вас всіх з відкриттям сезону. Хто-то його не закривав, хто-то його вже давним-давно відкрив. Хочу нашим друзям пожелати ровних дорог, більше путешествий. І хотім від нашого клубу подарити вам клубку таку табличку з таким прекрасним стихом. Пусть всегда дует попутный ветер, и солнце светит всегда, и пусть, господа, удача не покинет вас никогда.